Старий добрий Maurice Lacroix Icon продовжує підкорювати серця фанатів традиційних наручних годинників. Тому сьогодні ми приміряємо відносно новий екземпляр із трависто-зеленим циферблатом. Звичний нам корпус діаметром 42 мм має все ті ж насічки на корпусі, які є однією з характерних ознак серії Icon. До речі, насічки глянцеві, в той час як корпус та браслет має сатинування. Це класне рішення, тому що дзеркальні поверхні – це естетично, але не дуже практично. Зверніть увагу на циферблат. На відміну від кварцевих моделей, ця 200-метрова механіка прикрашена градієнтним візерунком паризькі цвяхи, тож циферблат під сапфіровим склом виглядає більш насиченим та об'ємним. Ще одна характерна ознака Icon – браслет, інтегрований в корпус. Браслет дуже якісно виконаний та має зручну брендовану застібку, що розкладається. Також він оснащений системою швидкої заміни, тобто ви можете дуже легко самостійно замінити його на каучуковий зелений ремінець, що є в комплекті з цією моделлю. Зважаючи на те, що окремо ремінці та браслети Maurice Lacroix коштують досить дорого, такий набір буде оптимальним та універсальним рішенням.